Раніше яма на ямі, нині ідеально рівне дорожнє полотно. Ще торік проблемних доріг у районі вистачало. Зараз якісні автошляхи приємно дивують туристів. Дістатися до найпопулярніших туристичних локацій Міжгірщини з кожним роком стає все простіше. Роком раніше і впродовж 2018-го тут вдалося відновити не один десяток кілометрів дорожнього покриття у різних напрямках. Міжгірщина у будь-яку пору вабить відпочивальників. Та якщо раніше нарікання були лише з приводу поганих доріг, то зараз водії не натішаться. З початку року багато доріг передали на утримання районних держадміністрацій, і відповідно кошти дорожнього фонду, які отримала область з державного бюджету, були направлені на місцеві дороги. Проекти виготовили майже на всі дороги районного значення. Простіше дістатись можна буде до головних туристичних родзинок району. Так відновлювати автошлях цьогоріч почали і до водоспаду Шипіт. Розпочали роботи це по Пилипецькій долині, тобто зробили дорогу Пилипець-Розтука, частину розпочали роботи. Розпочали роботи по дорозі Пилипець-Потік, Пилипець-Шипіт. От ці дороги Пилипець-Потік, Пилипець-Шипіт якраз вони ведуть до нашої перлини Міжгірщини, водоспаду Шипіт. Відповідно, сподіваємося на те, що це дасть можливість значно збільшити потік туристів. Вже за кошти сільського бюджету Пилипці зараз будують майданчик для стоянки авто неподалік водоспаду. Туристи та місцеві вже встигли гідно оцінити відновлені автошляхи Міжгірщини. Це дуже добре, що нас зараз почали робити дорогу, бо як не крути Пилипець, це візитівка Закарпаття. У нас тут дуже розвинений туризм. Для туризму, для села дуже добре. Дорога супер буде, якщо буде аж до водоспада Шипота, дорога супер. А от відновлення дороги з сполученням Нижні Ворота Міжгір'я планують закінчити вже наступного року. Цей шлях почали будувати ще торік. Зараз більш ніж дві третини дорожнього полотна відновили. Дорога з Нижніх Воріт до Міжгір'я, вона розпочали ремонтувати минулого року. Виконує роботи турецька компанія «Онур». І минулого року провели роботи на Воловецькій частині, тобто з Нижніх Воріт дійшли до Волівця. Цього року дійшли з Волівця до села Іски. Починалося фінансування з митного експерименту. Вишукують різні джерела фінансування. Оскільки терміни для проведення тендерів були досить стислі, ремонтувати дороги, які не вдалося відновити цього року, продовжать вже наступного.